І до проблем комунальних. Понад місяць без газу живуть мешканці приватного будинку на вулиці Тімірязєва в Запоріжжі. Вони кажуть, спочатку газовики прийшли усувати проблему з витоком, а натомість взагалі залишили оселю без блакитного палива. Як і на що сподівається сім'я? У вже звичній історії стосунків запоріжців і газовиків цього разу розбиралася наша Анастасія Тецій. Олеся Шевцова – мама двох підлітків. Для неї відключення газу – справжня катастрофа. У мене двоє дітей. Хоч вони не великі, але кушати хочуть. Підростки ж ви знаєте. Кушати хочуть. Я і раді дітей, тому що у мене двоє дітей. І любая мать зробить для свого дитина намного більше, ніж положено. Все почалося понад місяць тому, згадує запоріжанка. Всередині вересня сім'я відчула запах газу у дворі. Викликали аварійну службу. Але замість відремонтованої труби взагалі залишились без газу. Я визвала газову службу, приїхала, десь в часов 9 приїхала, і вони просто відрізали мене від газу. Сказали в зв'язку, що тут дві районина, которые надо варить. Либо менять трубу, либо варить. Высшее начальство сказало, что, мол, отключить газ. Чому газ відключили, зрозуміло. А от чому досі не відновили постачання? Виявляється, винні самі мешканці будинку. Після того, як ми ліквідували аварійну ситуацію і вимкнули, треба замінити ділянку цього газопроводу. Це відбувається за кошти господаря будинку. В цьому випадку споживач відмовляється від сплати за ділянку газопроводу, яку треба замінити. Ось такий він – вільний ринок газу. Труби вздовж будинку – власність мешканців. Тож поки господарка дому не знайде відповідних коштів на заміну застарілого трубопроводу, газу їм не бачити. А на носі ще й зима. Опалення теж не буде. І допомоги жінці чекати нема від кого.